Центр надання первинної медико-санітарної допомоги у Тернополі було створено рішенням сесії міської ради минулого року. На ці потреби з міського бюджету виділили майже 1 300 000 гривень. Мета, звичайно, це в першу чергу покращення якості надання медичної допомоги, в тому числі і збільшення її доступності для населення міста Тернополя. Для центрів це є конкретний шлях наближення, відкриття відокремлених структурних підрозділів міста Тернополя. Така амбулаторія, розповідає начальник відділу охорони здоров'я, працює у тестовому режимі на масиві «Дружба» на вулиці Петриківській. Подібні амбулаторії відкриватимуть надалі і в інших масивах Тернополя, обіцяють у міськраді. На 800 тисяч гривень уже закупили обладнання – електрокардіограф, гематологічні аналізатори, сумки сімейного лікаря та інше. Більше 500 000 гривень спрямують на придбання нових автомобілів сімейних лікарів. Раніше в складі лікарні будь-якої була поліклініка, і в першу чергу головний лікар дбав про стаціонар, так як там лежать хворі. Поліклініка отримувала фінансування по залишковому принципу. Потрібно чесно в цьому признатися, що сьогодні з введенням в дію нового закладу головний лікар буде отримувати фінансування не по залишковому принципу, а в середньому від 28 до 35% від фінансування всієї галузі. У міськраді переконують, відтепер первинна медична допомога буде надаватись якісніше. А тернополяни у зв'язку зі змінами не відчують незручностей. Перехідний період тернополяни не повинні жодним чином відчути якоїсь різниці в наданні медичної допомоги. Для тернополян практично нічого не зміниться. Навпаки, хочу сказати, що всі поліклініки будуть працювати в тому режимі, в якому вони працювали.